Йоу, хунта, говорить Старський. Сьогодні я розповім, як можна займатися вдома. Це відео буде корисне цивільним, які планують тренуватися в домашніх умовах, але не знаєте, з чого почати. Вашій увазі цивільний комплекс із 10 вправ, які дозволять тримати себе у формі і не потребують багато часу. Перше – це розминка. В якості розминки підійде вправа, відома як Jumping Jacks. Вона допоможе чудово розігріти усі твої м'язи і частково замінити пробіжку. Працюємо одну хвилину, це приблизно 50 повторів. Друге – це випади, які ми будемо робити маятником. Робимо крок назад і присідаємо на коліно. Потім повертаємося у зворотнє положення і робимо випад вперед. Це один повтор. Робимо 20 разів, потім міняємо ногу. Цією вправою ти ефективно пропрацюєш підколінні сухожилля, квадрицепси та сідниці. Це дуже важлива група м'язів. Плюс покращиш свою координацію. Третє – скручування. Якщо ти плануєш пережити апокаліпсис і не виглядати на пляжі дрищом, потрібно пропрацювати м'язи пресу. Я не раджу робити підйоми тулуба, тому що ця вправа найменш ефективна для м'язів пресу, плюс є ризик заробити неправильну поставу. Роби скручування, мінімум 20 повторів. Наступна вправа називається альпініст. Вона урізноманітний давно остогидлу планку і допоможе прокачати м'язи кору і живота. Засікай одну хвилину, це приблизно 30 повторів. Хороша вправа, щоб добити свій прес – це скручування сидячи. Зроби 20, з тебе вистачить. Ну, а якщо ця вправа здається тобі занадто легкою, спробуй не торкатися руками підлоги взагалі. Шосте – відтискання вузьким хватом. Як не дивно, ці відтискання задіюють не тільки м'язи грудей і трицепси, але й трошки біцуні. Постав руки близько одна до одної, щоб між долонями утворився ромбик, і намагайся тримати лікті якомога ближче до тіла. Двадцяточка буде в самий раз. Гіперекстензія або зворотні скручування. Ти ж не забув про м'язи спини? Це дуже корисна вправа, якою не можна нехтувати в принципі. Зроби 20 повторів. Восьма вправа – місток. Для нормального функціонування і хорошої постави тобі потрібні сильні сідниці. Особливо, якщо у тебе спостерігається ось така от картина. Це означає, що ти недостатньо задіюєш м'язи сідниці пресу, але натомість м'язи спини і стегон у тебе перенапружені. Роби місток, мінімум 20 повторів. Завершимо вправи для сідниць за допомогою наступної вправи. Махи ногою з упору на витягнутих руках. Намагайся рівно тримати спину і зроби 20 повторів на кожну ногу. Закінчимо вправою для всього тіла. Це старі добрі бьорпі. Лайтовий варіант – це бьорпі без відтискань і стрибка. Підійде для новачків. Я раджу повноцінні бьорпі з відтисканнями і стрибками в кінці вправи. Це робить тебе трошки менше тряпкою. Зроби разів 20. Важлива інформація. Кількість повторів для кожної вправи можеш обрати сам для себе. Кількість підходів також. Харчування. Якщо ти їси різну жахливу діч, тобі тупо немає сенсу дивитися це відео. Жодні вправи не зроблять з тебе козаченька, якщо твій раціон складається з кофе і сигарет. Або якщо ти нажираєшся раз на добу всім, що є під рукою. Харчування повинно бути збалансованим. Скористайся Гуглом, у ньому все є. Багато залежить від типу твоєї тілобудови. Чи ти більше схильний до повноти, чи навпаки дриж піхота. Це тема окремого дослідження. Відновлення. Немає сенсу тренуватися кожного дня. Зарядка окей. Для зарядки на щодень чудово підійдуть відтискання, скручування, присідання і бьорпі. Якщо ти робитимеш їх щодня, ти гарантовано припиниш бути дрищом. Але якщо ти хочеш досягнути гарного результату після інтенсивного тренування, тобі потрібні дві важливі речі – це гарний сон і період відновлення. Тренуйся в понеділок, середу і п'ятницю. Решту дня обмежуйся звичайною зарядкою і давай собі час відпочити і відновитися. Кайф тренування із власною вагою полягає в тому, що вона дозволяє розвинути твоє тіло максимально гармонійно, але для військових потрібні трошки інтенсивніші навантаження. І в наступному відео я розповім вам про комплекс занять гламурного пресофіцера, який я розробив сам для себе. Він включає елементи файту, підйоми ваги і роботу на мішку. Як я вже сказав, цю програму я розробив сам для себе, але я думаю, що вона може стати для вас непоганим челенджем. З вами був Харитін Старський. Пам'ятайте, хто не курить і не п'є, рівно дише і добре б'є. Не будь дрищом, будь козаченьком. Слава Україні!